Наш основний бій, насправді, почнеться після перемоги. Ти не повертаєшся з війни таким, як ти був. Родини не знають станом на сьогодні, як зустрічати, як комунікувати з ветеранами. 1,5 мільйона – це мінімум станом на сьогодні в нас буде ветеранів. Йду в парку, відповідно з протезом, і починає бігти, назустріч дитина, каже тикати на мене пальцем і казати «трансформер». Ветерани ніколи не просять там якоїсь величезної подяки, але хоча б шани і поваги, елементарної поваги, вони мають це відчувати. Вітаю, я Наталя Паляниця. Ми сьогодні говоритимемо про реінтеграцію ветеранів у мирне життя. Від 24 лютого 2022 року в нашій країні іде широкомасштабне військове вторгнення Росії в Україну. З кожним днем з зони бойових дій повертається все більше і більше ветеранів, якими вони приходять у цивільне життя. В чому ми можемо надати їм допомогу? Хто саме їм допомагатиме? Сьогодні про це ми будемо говорити з експерткою у сфері реінтеграції ветеранів, ветеранкою російсько-української війни Катериною Луцик. Привіт, Кать. Привіт. Знаєш, я би хотіла розпочати з того, що буквально нещодавно ти мені сказала, що перемога для тебе у цій війні – це повна адаптація ветеранів і ветеранок до цивільного життя. Я хочу, так, щоб ти зараз цю думку розширила, тому що зазвичай, коли ми запитуємо, що таке перемога, звичайно, звільнення території від окупантів, мир. Дійсно, для мене перемога – це не тільки про звільнення територій, це не тільки про той святковий клич, який буде нестися по всій країні, це про реінтеграцію ветеранів. Тому що зараз ми маємо від 1 мільйона до 1,5 мільйона Збройних сил України, саме військовослужбовців. І ми розуміємо, що після того, як ми дочекаємося перемоги, буде демобілізація, і всі ці військовослужбовці стануть ветеранами. І ось одного дня вони повертаються в громади. В громади, додому, в сім'ї. Вони повертаються кожен з різним прожитим досвідом, з пережитою бойовою травмою, з травматичним досвідом, з після поранень. Хтось втратив побратимів. І насправді ми будемо мати дуже різну ситуацію. Родини не знають станом на сьогодні, як зустрічати, як комунікувати з ветеранами. Тому що, наприклад, є такі питання, які не можна задавати ветеранам. Не можна задавати військовим, адже вони тоді повертають їх у стан війни. І для мене це дійсно перемога – це про те, коли ветерани зможуть реінтегруватися, коли кожен пересічний громадянин буде знати, як правильно комунікувати з ветеранами, коли в нас на ментальному рівні буде закладена повага і шана до тих людей, хто здобув нам цю перемогу ціною свого здоров'я або і життя. Тому для мене це про реінтеграцію, про успішне відновлення. Я неодноразово говорила, що насправді я розумію, який це величезний кластер роботи. І я одного разу писала пост і використала таку фразу, яка дуже набрала великої популярності в інтернеті, що наш основний бій, насправді, почнеться після перемоги. Існують державні різні стратегії, на місцевому рівні розроблені стратегії підтримки, допомоги ветеранам і також сім'ям наших героїв. Так? І буквально нещодавно у нас в Хмельницькому проходив форум громади ветеранам. Я знаю, що ти була співорганізаторкою цього форуму, ти була спікеркою. Заради кого зібралися? Заради чого зібралися? Яка була мета? Дійсно, в нас був проведений масштабний захід, такого в Хмельницькому ще, напевно, не було, який називався «Всеукраїнський діалог громади ветеранам». Він безпосередньо виключно про ветеранів, про реінтеграцію, про працевлаштування, про реабілітацію і про повернення у мирне життя ветеранів після перемоги, після їхньої демобілізації або звільнення Збройних сил України. Знаю про те, що спектр учасників був дуже широкий. Тобто це не тільки державні органи, не тільки громадські організації. От про це трохи теж розкажи. Дуже було багато різних учасників. Представники різних міністерств, були представники Міністерства соціальної політики, Міністерства економіки, Міністерства ветеранів, органів центральної влади, органів місцевої влади, громадських організацій, волонтерів, ну і, звісно, самих військовослужбовців і ветеранів, тому що ми не можемо говорити і робити щось для ветеранів без самих ветеранів. Тому дуже був широкий спектр гостей, і це насправді стало нашою перевагою, адже ми могли говорити про дуже різноманітну співпрацю, як державного і недержавного сектору, як ветеранів і бізнесу, як бізнесу і громадського сектору. Це дало дуже великий такий нам широкий обсяг роботи
в напрямку чого ми вже напрацювали багато різних проєктів. Ми говоримо про ветеранів, і вони також були залучені, причому у вас були навіть такі включки з фронту. Про що говорили, на чому акцентували ті люди, які зараз воюють? Дійсно, у нас було включення військовослужбовців безпосередньо з гарячих точок, в яких зараз точаться бої. І ми дуже просили, щоб вони вийшли на це включення. Заради чого, власне? Заради того, щоб почути їхній основний запит. Тому що ми розуміємо, що є різні категорії ветеранів. Ветерани, які стали ветеранами у 2016-2017 році, тобто це ветерани АТО/ООС. Ветерани, які зараз після поранень звільнили Збройних сил України. І ветерани, які в майбутньому будуть ветеранами. І кожна з цих категорій насправді має трошечки різні запити. Про завдання. Нам було поставлено основне завдання – створити стабілізаційні пункти. Тобто оці тилові місця, які зараз є, в тому числі і Хмельницький, так. Це будуть так звані стабілізаційні пункти. Це буде те місце, яке буде допомагати працювати з родиною, поки що військовослужбовець перебуває на фронті, і безпосередньо самим військовослужбовцям після його повернення. Тобто робота починається, власне, з родини. Ще до того, як повернувся до нас захисник-захисниця. Так. Так? Ми от зараз з тобою говоримо про ветеранів, але це та тема, якою ти не просто переймаєшся, ти нею живеш, ти її прожила. Я на початку не сказала про те, що Катя була на війні, вона майже 3 роки була військовою медикинею, вона врятувала 200 життів, а людей поранених витягувала з поля бою. Вона сама була поранена і вона сама на сьогодні є ветеранкою російсько-української війни. І вона так само, як і зараз будь-хто з ветеранів, пройшла і, напевно, ще й досі, проходить оцей шлях реінтеграції. Я хочу, щоб ти зараз на власному прикладі розказала, якою ти прийшла сюди, в свою громаду, в цивільне життя, як ти проходила весь цей шлях, хто тобі допомагав, і головне – психічний стан, фізичний стан, соціальна адаптація. Я знаю, наскільки складно пройти реінтеграційний процес і наскільки складно повернутися до нормального мирного життя військовим. Ви знаєте, я завжди говорю, що військове життя, ну і зі мною погодяться будь-хто з військових, воно завжди ділиться на до і після. До того, як ти пішов на війну і після, ти не повертаєшся з війни таким, як ти був. Я розповім з власного досвіду, як я проходила цю реінтеграцію. Насправді, у 2021 році, коли після поранення я звільнилася, я виписалася зі шпиталя, тобто можна сказати, що фізичне здоров'я мені відновили, там повиймали уламки, якби це все зробили, ну відповідно мене виписали. Я звільняюся з Збройних сил України, мій психоемоційний стан був не до кінця відновлений, я була насправді тоді в такому важкому депресивному стані, тому що я до цього безпосередньо 4,5 роки була в прифронтових зонах, я постійно була в такому режимі війни, і тут, коли я приїхала в Житомир, у мене було відчуття, що за кого ми воювали. Тобто людям в Житомирі було байдуже на війну. Змінилась шкала цінностей. Ветерани ніколи не просять там якоїсь величезної подяки, але хоча б шани і поваги, елементарної поваги, вони мають це відчувати. І я скажу відверто, я тоді дуже замкнулася в собі. Я хотіла втекти з великого міста. Я приїхала у відносно невелику громаду Хмельницької області, де проживають мої батьки. Я пробула тут рік. І за цей рік були в мене різні ситуації, в мене були і депресивні стани, в мене були і зриви агресії, і насправді дуже багато різних і поганих думок було. І я можу сказати з власного досвіду, що пробувши рік в громаді, в нас не було ніякої служби, ніякої людини, ніякого органу абсолютно, яка би за рік хоча б подзвонила і запитала, як ти. Чи ти жива, чи, можливо, тобі щось потрібно, чи там, елементарно. Тобто в нас не було такого органу. В мене був дуже важкий депресивний стан, і просто виключно завдяки моїм друзям, моїм посестрам, які вже реінтегрувалися, пройшли реінтеграцію успішно до того, і завдяки моїй сім'ї, мене, можна сказати, добровільно, примусово відправили на лікування, відправили до психолога, до психіатра. Я пройшла курс медикаментозного лікування, після того дуже багато терапії з психологом. І тільки після того я змогла хоча б виходити вільно на вулиці,
і ходити вільно вулицями без відчуття ненависті до всього оточуючого. Тобто я почала відновлюватися. Я скажу відверто, що от уже після того, як я звільнилася, минуло 3 роки, і до цих пір я працюю з психологом. У тебе були думки піти з життя? Які були. І в громадах немає тої підтримки від людей. Знаєш, я колись запитала, спілкувалася також з ветераном, і я його запитала, а коли ви були найщасливіші, от ваш найщасливіший період. І, звичайно, мене дуже це вразило, коли він на фронті. Майже, не замислюючись, відповів на фронті, у зоні бойових дій. Він каже, я там все знав. Я там все розумів, де вороги, де свої, що потрібно робити, щоб звільнити свою Україну. Це має починатися з громади. Якщо в нас до 22-го року було 450 тисяч ветеранів, то ми розуміємо, що в нас 1,5 мільйона, це мінімум, станом на сьогодні в нас буде ветеранів. Якщо враховувати членів їхніх родин, а це також наша цільова аудиторія, це близько 5 мільйонів людей. От ми говоримо, що ветеран повертається в громаду. І наша основна задача, щоб в нього було там готове підґрунтя, яке його зустріне, де він зможе стояти на ногах. А підґрунтя – це родина? Це і родина, і це має бути людина. Ми її назвали ветеранський кейс-менеджер, але незалежно від того, як ми її назвемо, це людина, яка буде зустрічати ветерана. Це та людина, якої тобі не вистачало, правильно? Так, коли ти повернулася з війни. Коли я повернулася в громаду. Ця людина, їй буде основна задача, вона буде володіти інформацією, скільки військовослужбовців з її громади перебуває на фронті, вона буде вже налагоджувати контакт з родиною, допоки він проходить військову службу. І от зараз ми запустили цей пілотний проект. Він запустився в 3 областях: Хмельницька, Львівська, Івано-Франківська. Ми вже 10 представників наших громад пройшли навчання і вже в своїх громадах працюють. Що має робити ветеран, який повернувся з війни в цивільне життя? Перша більш його... практичні поради, будь ласка. Перша... Так, 1, 2, 3. Перша його точка входу, як я говорила, це родина. Він повертається додому в родину, яка має бути готова. Друга – це наші центри комплектування. Тому що після того, як військовослужбовець звільняється, він приїжджає в громаду і стає на облік в центр комплектування. Там мають бути також ці кейс-менеджери, там мають бути люди, які будуть з ним комунікувати. І третій момент – це от наша основна задача, що в громаді є кейс-менеджер, який вже його зустрічає сам. Ветерану не треба когось шукати. Що би ти назвала, скажімо, 5 таких дійсно нагальних запитів, які йдуть від ветеранів? Що це саме? Ну, по-перше, хочу сказати, що це все дуже індивідуально. Але минулому році в Трускавці уряд наш збирав представників так само громадського сектору ветеранів на стратегування реінтеграції ветеранів в Україні. Я була там присутня, і ми розробили такі 4 кроки, без яких просто неможлива реінтеграція. В першу чергу це відновлення здоров'я, тому що поки, якщо в тебе є поранення, ти не відновиш фізичне, психологічне, ментальне здоров'я, ти не зможеш говорити про якісь наступні кроки. Другий крок – це родина. Тому що родина, вона є однією з перших точок входу при поверненні ветерана. Вона має бути готовою до його повернення, вона має знати, як з ним комунікувати, як реагувати на ті чи інші стани і куди безпосередньо його скерувати, виходячи уже із його стану, із його запитів. Третій крок – це працевлаштування. Це така окрема дискусія. Дуже багато великих підприємств, в них мобілізували багато працівників. І вони вже починають готуватись до повернення їхніх працівників. Крім того, ми розуміємо, що дуже великий відсоток ветеранів, військових, які зараз воюють, вони були підприємцями. В них залишились тут бізнеси, які також дуже просідають. Це окремий напрям роботи, як потім його відновити, як конкурувати з цивільними. Ну і четвертий, ми його так назвали, що ветерани – це базис нової України, це вже безпосередньо про менторство, це вже про навчання, про ветеранів активних, успішні кейси, там ветеранів в політиці, в бізнесі і так далі. На форумі також був підписаний меморандум про ветеранське підприємництво. Згідно опитування, тут десь 60% ветеранів, вони дійсно хочуть займатися власною справою. А 27%, згідно статистики, вони були підприємцями у цивільному житті до того, як пішли на війну. Будь-яка країна, яка була у військовому конфлікті, вона приділяє дуже велику увагу саме реінтеграції ветеранів. Що ми можемо переймати, або, можливо, у нас є і щось краще вже? Ми спілкувалися дуже з багатьма країнами, починаючи від Сполучених Штатів, закінчуючи Євросоюзом. В кожного в них своя система реінтеграції ветеранів, і жодна з них нам не підходить. Тому що ніде не було такої війни,
як в нас. Якщо от ми спілкувалися, наприклад, з ветеранами Сполучених Штатів Америки, от вони кажуть, ми завжди воювали на чужій землі. Тобто ми допомагали комусь. Ви воюєте на своїй. Це зовсім інакші цінності, це зовсім інакше переживається психологічно. Це набагато важче, коли руйнуються будинки і так далі, тому що це ваше. І жодна з них ідеально нам не підходить. Мені здається, що вже зараз приїжджають представники інших країн до нас за обміном досвідом і подивитися, як ми це все реінтегруємо. Є елементи, які ми взяли з реінтеграційної системи Сполучених Штатів Америки. До прикладу. До прикладу, от цей кейс-менеджер. Як ми маємо ставитися або висловлювати свою повагу та свою увагу до тих людей? Бо ми, в принципі, зараз, коли вони нас захищають там на фронті, ми говоримо, я вірю в ЗСУ, я люблю ЗСУ. Але ми не говоримо це їм в очі. Але коли вони повертаються, тут вже йде мова про конкретний, не про якийсь загал, та? А про конкретну людину. От що ми маємо робити? В першу чергу хочу сказати, що повинна проводитись така адвокаційна кампанія. Ми також цю тему піднімали на всеукраїнському діалозі, і вона має проводитись нашими державними органами, починаючи від патріотичного виховання в школі, закінчуючи якимись навчаннями і звичайними розповідями. Адже дійсно, якщо ми розуміємо, що в нас друга область по кількості мобілізованих, і коли буде перемога, то кожен другий, а той третій, буде йти ветеран. І нам треба буде не сховати очі і не створювати вигляд, що ми його не бачимо, а треба буде налагоджувати контакт, говорити і дати розуміти, що ми дійсно його поважаємо і вдячні. Яким чином? І як правильно, власне, це робити? Все насправді починається, знаєте, з домашньої кухні. Нещодавно в нас на діалозі, в нас був Сергій Позняк, він сам ветеран, він втратив ногу. І він виступав, він розказував отакий приклад. Каже, я йду в парку, відповідно з протезом, і починає бігти, назустріч дитина, каже, тикати на мене пальцем і казати «трансформер». І та мама його забирає, заспокоює, каже, окей, для мене, це окей, я вже це пропрацював, я це пройшов. Я вже, каже, відновився. Але, каже, коли буде йти хлопець, який буквально нещодавно втратив ногу, для нього це стане тригером. Тобто, починаючи з кухні, дома, дітям, говорити, як поводитися з ветеранами. Що просто можна сказати «дякую», не запитуючи, як це було, де це було, під час яких обставин це було і так далі. Якщо ветеран захоче, він сам розкаже. Я знаю, що у тебе є навіть приклад, коли ти була в Сполучених Штатах Америки, як дипломатка, ти їздила в ООН. Розкажи про це. І дійсно, таким вираженим прикладом для мене стала ситуація в Сполучених Штатах Америки, коли я у складі дипломатичної місії літала туди, я йшла по військовій формі. І кожна пересічна людина, яка йшла мені на зустріч, прикладала руку до серця і казала мені «Thank you for your service», що в перекладі означає «Дякую за твою службу». Хоча вони бачили по прапорам, що я не захисниця їхньої країни, не військовослужбовець їхньої країни, наскільки там на ментальному рівні закладений оцей жест. Катя, дякую тобі за інтерв'ю, я дякую тобі за розмову, я дякую тобі за службу. Сьогодні ми говорили про реінтеграцію ветеранів у мирне життя. Я просто теж хочу вас попросити, поважайте ветеранів, приділяйте їм увагу. Їм це дуже необхідно. І нам це дуже необхідно. До зустрічі.